Чи є модерні фані дівчата? А хто таке сказав? Фані дівчата? Чи фані хлопці? Хлопці, скажіть, є модерні фані дівчата? Дівчата, скажіть, а є фані хлопці в надвір? Дивіться, як вас тут добре. І такі фані є. Чудово. Кохаємося надвірно, бо ми того варті. Це насправді я готую шановне жіноцтво і дівоцтво до білого танцю. Дівчата, ви готові до білого танцю? А ви зможете в темряві знайти файного хлопа? Там зможуть, а тут? А тут ні. Що, не граємо? А може цей, може ті з того боку знайдуть тут, а ті з того боку там, і буде файна гармонія, ні? Дівчата, ви є? Отже, зараз буде білий танець, можете запросити кавалера, поки я заміняю гітару. Чути вам! Ти втретє цього літа зацвітеш такою квіткою тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою. Поречі уйдуть у твій кортеж. Вернеш пил на срібло і кришталь, наділиш тіні здатністю до пліну. Одна із пелюсток розсуне стіни. Ти далі подолаєш іншу даль. Вже нема своїх святинь. Ти можеш стати першою, одначе знай, біля тебе жоден не заплаче. І пам'ятай два дні всього цвісти. Третє цього літа зацвітеш такою квіткою тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою. Бо речі уйдуть у твій кортеж. Соло на клавішних Юрко Дуда! Цього літа зацвітеш такою квіткою тендітною п'янкою. Кімната втратить риси супокою. По речі увійду у твій кортеж.